На кліматичному форумі COP26 в Глазго представники близько 200 країн світу зібралися, аби узгодити спільну політику боротьби з глобальним потеплінням. Свій оновлений національно-визначний внесок НВВ презентувала й Україна. Документ ставить за мету до 2030 року скоротити викиди парникових газів до рівня 35% порівняно з 1990 роком. Наскільки амбітні такі кліматичні цілі та як саме Україна планує їх досягати? Модернізація транспорту. За планом Міндовкілля до 2030 року викиди від транспорту мають знизитись до 36% у порівнянні з 1990 роком. Такої мети планують досягти, зокрема, підвищенням сертифікаційних вимог для нових авто, стимулюючи попит на електротранспорт, а також розвитку муніципального транспорту. Водночас масштабний перехід на більш екологічний транспорт може бути під загрозою, зокрема, якщо в Україні буде продовжуватися тенденція на скуповування вже потриманих автівок з-за кордону. Кількість автомобілів далі продовжуватиме зростати. І ви знаєте, що Європейський Союз, Сполучені Штати прийняли рішення щодо заборони продажу автомобілів з двигунами внутрішнього згорання там з 30-го, з 35-го, з якогось там іншого року. Це означає, що ці євробляхи або вже янки-бляхи, куди вони підуть? Вони підуть в першу чергу в Україні через те, що в нас порівняно з європейцями чи з американцями низький рівень доходів. Зміна системи оподаткування викидів СО2. Наразі система оподаткування викидів СО2 в Україні, на думку експертів, працює досить неефективно. По-перше, податок на викиди СО2 – один з найнижчих у Європі – 10 гривень, приблизно 33 євроценти за тонну викидів СО2. Тоді як у європейських країнах цей податок сягає від 20 до 108 євро. Незначна сума в Україні не стимулює українські компанії, які викидають найбільше вуглецю, скорочувати свої викиди і модернізувати виробництво. До механізму використання все ж отриманих державою податків на викиди також є питання. Так, наприклад, з 2019 року держбюджет отримав понад 900 мільйонів гривень. Проте експерти вказують, що ці гроші були спрямовані до загального фонду держбюджету без цільового використання. А отже, податок на викиди СО2 жодним чином не сприяє покращенню екологічної ситуації в Україні. У нас досить низькі податки. І ці гроші насправді можна було б спрямувати на якісь заходи, які б забезпечували скорочення викидів парникових газів. Є, наприклад, ініціативи в Європейському Союзі, в Німеччині, якщо не помиляюсь, де частково, наприклад, промисловості гроші давались на якусь модернізацію, яка вона, якщо вона там досить дорога, але важливо би не повністю повертати кошти промисловості, і неважливо, як вони потім ці гроші будуть використовувати, моніторити, проводити дослідження, обирати саме ті напрямки, які дійсно будуть вести до скорочення. Тому у планах, по-перше, підвищити податок з 10 гривень до 30 гривень за тонну. Хоча деякі експерти вважають, що це все ще незначна сума. А по-друге, створити кліматичний фонд, який спрямовуватиме кошти в технології по скороченню викидів парникових газів. Модернізація енергогенерації. Українські ТЕС – одні з найбільших забруднювачів повітря в Європі. Вони не модернізувалися десятиріччями, що зумовлює ще більшу кількість викидів. План Міністерства довкілля передбачає модернізацію об'єктів теплопостачання, що сприятиме зменшенню викидів ТЕС з 16 мільйонів тонн СО2 еквіваленту у 2018 році до 13 тонн СО2 еквіваленту у 2030 році. Під час форуму у Глазго Україна приєдналась до коаліції Powering Past Coal Alliance, яка передбачає відмову від вугільної генерації та перехід на відновлювальні джерела енергії. Дедлайн, який Україна встановила для державних електростанцій – 2035 рік. Водночас досі під питанням, як влада втілюватиме таке рішення. Відмовитись від теплової генерації загалом неможливо, оскільки тільки вона може перекрити пікові навантаження попиту на електроенергію. Однак це не обов'язково має бути вугілля. Його можна замінити або на газ, що не є варіантом з огляду на газову залежність України від Росії, або на біопаливо, що вимагає складної технології для масштабного впровадження. Висадка лісів. У червні 2021 року Володимир Зеленський ініціював екологічний проєкт «Зелена країна», мета якого – збільшити площу лісів в Україні.
А на форумі у Глазго Україна приєдналася до декларації, першим пунктом якої є збереження лісів та інших екосистем. І попри те, що курс на висадку і збереження лісів є позитивним, виконання плану може проходити не так безхмарно. В цілому ця ініціатива добра, висадка дерев, але важливо правильно підходити з кооперацією з науковцями. Наприклад, у міністерстві, на рівні міністерства, вони дійсно залучили науковців, зробили робочу групу і так далі. Але коли ця активність спустилась до лісгоспів, то там почався хаос і висадка цих дерев може проводитись там не в тих місцях, де це потрібно, або висадка дерев, які просто не зможе там в умовах, які у нас зараз змінюються, вони просто там загинуть через там найближчі роки. Тож вся ця активність не буде мати того ефекту, який би передбачався. Те, що Україна почала впроваджувати екологічні ініціативи і звертати дедалі більше уваги на декарбонізацію – безумовно позитивний процес. Однак і у експертів, і у представників бізнесу виникають питання, як держава балансуватиме між зростанням економіки і зменшенням викидів парникових газів. Утім, навіть якщо до 2030 року Україні вдасться виконати весь план, представлений у НВВ, це буде всього лише 7%, починаючи з 2019 року, до кліматичної нейтральності у 2060 році. Тобто за 10 років ми скоротимо викиди парникових газів на 7%, а потім за наступні 30 теоретично маємо скоротити 93%. А це вимагатиме докорінних змін у більшості критичних сфер.